Цьогорічні тернопільські театральні вечори присвятили століттю від дня заснування Лесем Курбасом професійної театральної сцени в місті. В честь цього в програмі 13-го театрального фестивалю вирішили зробити деякі зміни. На сцені не буде молодих режисерів, дебютантів та суддів. Натомість тернополянам покажуть повноцінні театральні постановки та роботу досвідчених режисерів. Репертуар різнобарвний, репертуар серйозний. Тут і українська класика, тут сучасна п'єса зарубіжна. Сучасна українська п'єса відкриють мистецький тиждень актори нашого театру, оновленою музичною комедією Гуцулка Ксеня. Олег Мусійчук каже, вистава буде цікавою і тим, хто її побачить вперше, і тим, хто вже не раз її переглядав. Там є нові склади виконавців. Ось там, в деякій мірі змінена музична партитура, оскільки там працює Мирослав Кріль зараз як диригент. В неділю 27 вересня львів'яни покажуть мистецьку провокацію. Сучасну виставу на тему голодомору. Загалом до уваги тернополян представлять дев'ять різножанрових та різностильових вистав. Надзвичайно тема голодомору прочитана просто сучасною мовою театру. Не тому, що там є в нас, в нас по-моєму, навіть тут і в програмочках, і в афішах вказали, що в саві використовується ненормативна лексика, ось, а тому, що е, режисер Андрій Приходько здійснив постановку у Львові, і цю спільну роботу е, значить, подивляться тернополяни. Я гадаю, що це буде цікаво, тому що в Тернополі. Е, Мені навіть самому цікаво, яким чином ми подивимось на на, на на такий зріз в театральному мистецтві. Подивитися вистави в рамках фестивалю Тернопільські театральні вечори можна буде з 26 вересня по 4 жовтня.